Ми представляємо три таких підсерії, які формують цілісну історію. Перше – це Олексій Шинкаренко з Мінська, Білорусь. Він працював з зображеннями міста 50-х-80-х років. Маріуш Шафарецький з Познання, Польща, досліджував різні аспекти життя міста. І третя складова – це Валерій Мілосердов, його серія, яка називається «Засоби зв'язку». Вона про нові зв'язки в сучасному українському суспільстві, сформовані внаслідок проведення АТО на сході України.